У Палаці культури і мистецтв Мукачева відбувся показ фільму закарпатського режисера Антоніо Лукіча «Мої думки тихі». Ми отримали лист від УКФ для того, щоб підтримати насамперед популяризацію українського кінематографа. «Мої думки тихі». Чому саме ця кінострічка обрана нам сьогодні? У 2019 році вона вийшла для глядача. І досить цікава сюжетна лінія, де простому звукорежисеру приходить запит від замовника з Канади записати голоси рідкісних тварин на Закарпатті. Його історія починає бути цікавою з того моменту, як до нього в подорож підключається його мама-таксистка. Саме цю історію ми сьогодні зможемо подивитися. Атмосферний перегляд української ліричної трагікомедії «Мої думки тихі» зібрав чимало молодих людей. Дівчата кажуть, фільм цікавий та найприємніше те, що відзнятий на теренах рідного Закарпаття. Дуже цікавий культурний захід. Цікаво пізнавати український кінематограф. Подивилися фільм, дуже сподобалося, згадувалося дуже багато історичних подій. В цілому, дуже хороший фільм. Показ стрічки «Мої думки тихі» відбувається в рамках кіноклубного фестивалю українського кіно з нагоди Дня молоді. Фестиваль проходить за підтримки Українського культурного фонду та Посольства Королівства Нідерландів в Україні. Хоч фільм і комедійний, тут піднімається багато важливих суспільних питань, зазначають глядачі. Ми дуже раді, що в нас є така можливість, що нас сюди позвали переглянути фільм. Нам тут дуже подобається, тут дуже класно. Да. Ну, я теж дуже рада, що я йду на цей фільм. Ну, як би є можливість, можна і піти, в принципі, не упускати шанс. Надалі відкритий показ українського кінематографу планують продовжувати. Підтримуватимуть розвиток та популяризацію фільмів власного виробництва і розвіюватимуть ті міфи щодо кіномистецтва в Україні. Наступна стрічка, яку зможуть переглянути всі охочі – «20 днів у Маріуполі».